про цікаві події та не менш цікавих людей прямо зараз на телеканалі Трофей. Вітаю вас, друзі. Сьогоднішній наш гість, сьогоднішня наша програма про дуже цікаву людину. І ви знаєте, я можу сказати так, що куди б нас не завела доля, у лиху годину українці завжди залишаються українцями, а рибалки завжди залишаються рибалками. Ну що ж, друзі, ось сьогоднішній наш герой цієї програми, наш гість Павло Мачулін, лейтенант 241-ї окремої бригади ТРО ЗСУ. Вітаю, Павло. Доброго дня. У Павла дуже цікава історія. Я коли казав, що доля може українців завести куди завгодно, це робив не дарма, тому що Павло приїхав із самої Гани. Розкажи, будь ласка, свою історію, як ти потрапив у Гану? Ну, як і я, не народився тут, виріс і працював, але з 12-го року я переїхав працювати в Західну Африку, в Республіку Гана. Там пропрацював добрих 9 років, навіть встиг одружитися, в мене народилася там з Ганійкою, власне. Так, так, з Ганійкою, з місцевою моєю дружиною. І у нас народилася дочка Елеонора, привіт, Елеонора. І я там прожив до початку широкомасштабної агресії. Як ти прийняв це рішення, от повернутися? Здавалося б, вже все нормально, ти в далекій країні, в Африці, родина є, дочка є, живий, працює, допомагає, можливо, там фінансово, донатами, але таке рішення, щоб все ж таки повернутися? Так, було прийнято мною таке рішення, тому що це для мене було неможливо залишатися там. Я відчуваю себе українцем, я є українець і вважаю, що якщо є відношення, що це не твоя війна, то, напевно, це не твоя країна. А як домашні тебе відпустили? Довго вагалися? Відпускати, не відпускати, можливо, були якісь розмови? Ну, це важке рішення, але його треба приймати в огляді на ті часи, ті випробування, через які ми всі проходимо. Тому треба приймати рішення і нести за них відповідальність. Вони розуміються. Як ти потрапив саме у 241-ю бригаду? 241-ю бригаду я потрапив поступово, тому що я прийшов до свого рідного Печерського воєнкомату, призвався через нього в 205-й батальйон. І потім згодом цей батальйон ввійшов в цю новостворену 241-ю бригаду, а потім ще згодом я перевівся в управління бригади і займаюся досі задачами з протиповітряної оборони. Бережете наше небо? Саме так. Ще одна цікава історія, яку ти почав розказувати, але я так зупинив, тому що все ж таки для глядачів краще. Про історію про нашу дипломатичну місію в Гані, про міністра пана Кулебу, от про це зараз. Так, дійсно, минулого року відбулося турне пана Кулеби, перше африканське турне. І в рамках цього турне він відвідав Гану. Я трошки допомагав з організаційними питаннями в Гані, з якимись контактами, і була нагода передати подарунки своїй дочці, що я і зробив. Але так вийшло, що пан міністр особисто зустрівся з моєю сім'єю і моїй дочці, вручив подарунки від мене, від себе навіть. Я дуже, дуже вдячний пану Кулебі за це. Ну і, звичайно, коли я вже казав, що колишніх рибалок не буває, все ж таки профільне питання нашого телеканалу. Ти ж рибалка, ми також знаємо. Що там ловиться у тій далекій Гані? На що ти полював? От про це розкажи. Гана має вихід до Гвінейської затоки, що є частиною Атлантичного океану. Дуже бурхливі течії, великі хвилі. Але є спеціальні місця, які ми там з часом знайшли. І час від часу, не так часто, як хотілося б, але виходили в відкритий океан на човні, де займалися тролінговою рибалкою. Вдавалося зловити мені особисто королевську макрель, рибу ваху. Це такий двоюрідний брат тунця. Було декілька раз ловили з берега. З берега можна зловити морського окуня, навіть групера, чи один раз вийшло зловити скатоносну акулу, я не знаю, як вона правильно називається. Це є така, да. Форма акули, а лице в формі ската. Так, ну досить так інтенсивно, дуже цікава рибалка.
А тут, в Києві, ти на що ходив, яку рибу любив ловити і любиш ловити? І про те, як переналаштувати себе от від нашої риби на морську? Ну, переважно я ходив в Україні на судака, на щуку. Це, напевно, найулюбленіший вид рибалки. Але ловили і лящиків по дитинству, і карпіків, хто не ловив. Ну, на поплавчанку. Так, звичайно. Всі з нею, напевно, починають. А як перелаштувати себе? Це все природній якийсь процес. Просто якщо людина любить природу, рибалку, то це якось виходить дуже природньо. Дякую тобі, Павло. Ну і що, давай зараз вже перейдемо до того сюрпризу, який, власне, чекає попереду. Дякую. Давай вже на сам кінець ще привідкриємо таку, мабуть, головну таємницю того, чому ми ще і зустрілися сьогодні з тобою. Я знаю, ти приїхав не один із своїми побратимами, ну і я приїхав не один теж із своїми побратимами. Це з ведучими телеканалу «Трофей». А чому? Тому що ось цей наш привід, давайте знайомитись, це автомобіль, який ми передаємо вам у ваші руки. Я думаю, що саме цей автомобіль, який ми разом з допомогою благодійного фонду «Коло» от вам передаємо, буде робити те, що і ми будемо спати спокійніше, ну і вам буде працюватися зручніше. Так, я безперечно дякую вам, телеканалу «Трофей», я дякую кожному українцю, всім Збройним силам України. Всі мають виконувати на даний момент те, що вони можуть. Бізнес платить податки, «Трофей» забезпечує культурний фронт, так точно. От всі в нас на даний момент йде війна в країні. Єдина можливість її закінчити – це перемогти ворога. Тому дякую вам за вашу допомогу. Ну, а разом з машиною ось ще наш прапор з автографами наших ведучих. Ну і, власне, ось мої побратими, мої ведучі – це Володимир Журавльов, Семен Олд і Олександр Безрук. Дякую вам. По-перше, хочу подякувати. Завдяки вам, як ви вірно сказали, ми можемо тут тримати наш культурний фронт. Зараз ви наші герої, зараз ви наші зірки. І саме зараз в мене виникла думка, а давайте після нашої перемоги на цій машині поїдемо на риболовлю. Я зніму програму з вами. Ви в мене будете зірками, тому що ви дійсно зараз справжні зірки. Обіцяєте? Обіцяємо, дякуємо. Ну і все ж таки у нас ще залишається одне питання відкритим. Окрім тебе, рибалки, да, хтось із побратимів також захоплюється цією історією? Так, безперечно. Багато моїх побратимів люблять і в цивільному житті мають за хобі рибалку. Ось стільки розмов, навіть в дуже складних ситуаціях, відволіктися та поговорити саме про рибалку, це дійсно допомагає. От радий представити сьогодні зі мною мій побратим Юрій Лютай. Ага. Знайомтесь, вітаю, будь ласка. Вітаю, Юрію. Вітаю. Да. Ну, розкажіть свою історію риболовну. Риболовлею займаємось давно, з дитинства, як хобі, з друзями. Багато де рибалили. По Україні, так? По Україні, так. Але більш за все це в рідному місті Києві, на Дніпрі. А яка саме риба? Риба хижа. З човна? З човна, так, звичайно. Ну, зараз з човна ж, на жаль, не можна. Повернемося після перемоги до човна. Друзі, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Як завжди кажу вам, допомагайте ЗСУ, нема маленьких донатів. Ну а я ще раз вам кажу дякую, і нехай цей автомобіль, і нехай цей прапор, який ми також вам передали, нагадують про нас. І слава Україні! Героям слава!